цікаві факти. Про острів Зміїний я вже розповідав 20 грудня 2020 року. І це відео вже набрало майже 5,5 тисяч переглядів, тому що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну назва острова Зміїного почала бути у всіх на слуху. Все змінилося першого дня війни. 24 лютого кам'яниста ділянка суші в Чорному морі стала першою і, на щастя, досі єдиним місцем Одеської області, захопленим російськими окупантами. Фраза «російський військовий корабель, іди нахуй», якою захисники острова зустріли загарбників, стала гучним гаслом боротьби українського народу проти російського світу. А запеклі бої за Зміїний точаться й досі. Острів Зміїний розташований у Чорному морі, площа якого становить лише 20,5 гектарів. Розкинувся у дельті річки Дунай, за 35 кілометрів від узбережжя материка. Найближчими до острова поселеннями є румунське місто Суліна та українське місто Вилкове. Згідно із давньогрецькою легендою, острів Зміїний підняла із Наморського для свого сина Ахіла богиня Фетіда. Вперше про цю ділянку суші згадав у середині 7 століття до нашої ери поет Арктін. Правда, в його повідомленні острів називається Білим. Фетида, прийшовши з музами та сестрами, оплакує сина. І після цього, викравши сина з вогню, переносить його на Білий острів. Відомо, що острів у Чорному морі на шляху до Північного Причорномор'я відвідували ще давні греки. Також іонійці вірили, що на острові похований герой Троянської війни Ахіл. Через це в деяких джерелах Зміїний згадується під назвою «Острів Ахіла». На честь легендарного героя давньогрецькі будівельники навіть збудували на острові храм, залишки якого збереглися до початку 19 століття і згодом стали підґрунтям під час будівництва маяка. До речі, назву Зміїний острів отримав лише у 19-20 століттях через те, що сильна течія річки Дунай часто викидала на сушу річкових вужів. До цього в острова була низка інших найменувань. Це Блаженних, Філоски, Ілан-Ада і Шерпілор. За час свого існування острівна територія встигла побувати у складі трьох імперій – це Російської, Османської та Римської. Після завершення Кримської війни Зміїний перейшов під владу румунів, які розмістили на острові свій військовий гарнізон. До СРСР острів відійшов невдовзі після закінчення Другої світової війни. У 1956 році на острові розмістили роту радіолокації ППО і радіотехнічний взвод берегової системи спостереження ВМФ СРСР. А у 80-х роках на материковій мілині біля Зміїного виявили масштабні нафтові і газові родовища. У 2002 році Кабінет міністрів України затвердив програму господарської діяльності на острові Зміїний до 2006 року. Згідно із цією програмою, острів включили до складу Кілійського району Одеської області. Тоді ж на острівній території висадили дерева, відкрили пошту, банк та створили науково-дослідну станцію. Спорудили причал для суден, хвилеріз та деякі господарські споруди. У період із 2004 по 2009 рік острів Зміїний опинився в епіцентрі суперечок між румунською та українською сторонами. У 2004 році Румунія заявила, що Зміїний – це не острів, а скеля, яка не має власних територіальних вод та континентального шельфу. Для вирішення цього питання Румунія у вересні того ж року подала меморандум до Міжнародного суду ООН. Втім, на остаточне вирішення цієї суперечки знадобилося 5 років. Внаслідок цього острів залишився у складі України. Проте морський кордон між державами визначив Міжнародний суд ООН. Зміїний утворений міцними гірськими породами та має скелясті береги, висота яких у різних частинах острова коливається від 5 до 25 метрів. Втім, крім стрімких берегів, на острові є і пляжні території, які незмінно привертають увагу любителів максимально відокремленого відпочинку. Загалом на Зміїному є 4 пляжі – це Бандитський, Дамський, Дригач та Золотий.
Клімат на острові помірний, степовий. Погода переважно мінлива. Часто спостерігаються сильні пориви вітру та висока вологість повітря. Температура взимку коливається від 0 до 2 градусів тепла, а влітку від 20 до 25 градусів тепла. Рослинності на острові Зміїному мало. Через несприятливий мікроклімат дерева на острівній території не приживаються, хоча їх регулярно намагаються висаджувати. Ну, точніше, висаджували до війни. Зараз ситуація жахлива. До нечисленних рослин, які все-таки виростають на острові, відносяться заячий ячмінь, щавель, лобода, м'який і наземний стоколосник, а також куничник наземний. Втім, до середини літа від будь-яких рослин в основному залишається лише висохша трава, оскільки дощі на острові йдуть вкрай рідко. Набагато багатшою є фауна острова. Навесні на Зміїному зупиняється близько 200 перелітних птахів, зокрема пернаті, внесені до Червоної книги. У прибережних водах мешкають близько півсотні різновидів риб, 6 видів крабів та 110 представників безхребетних. Що стосується ссавців, то на Зміїному мешкають собаки, кішки, щури, а також кажани та домашні миші. А зараз там справжнє пекло. Щоб опинитися на найвищій точці острова, достатньо піднятися наверх 170-річного маяка, який вважається єдиною на українській території морською вежею у відкритому морі. Ще однією особливістю даної споруди є той факт, що маяк побудували з каміння, що залишилося від стародавнього храму Ахіла. Також на Зміїному донедавна функціонували науково-дослідний центр, де працювали співробітники Одеського національного університету та музей історико-археологічного спрямування. У давнину мореплавці, бажаючи задобрити Ахіла, кидали у воду біля острова Зміїний позолочені монети і ховали в гротах коштовності. Аквалангісти досі виявляють на дні моря золоті гроші, а також амфори, в яких греки, ймовірно, зберігали зерно або олію із олив. Згідно із легендою, вужі та змії, що мешкають на території Зміїного, є душами загиблих мореплавців. У зв'язку із цим забобонні люди вважають цей острів не дуже сприятливим для відпочинку місцем. Тому, шановні мої, важко сказати, як довго триватиме війна і скільки часу триватимуть бої за легендарний острів Ахіла. Проте, очевидно, нам одне. Одеська область, зокрема і острів Зміїний, це Україна. А отже, перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні, слава нашим воїнам, Україна обов'язково переможе. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, ставте вподобайки, дивіться всі мої відео. Дякую всім за увагу. Цікаві факти.